Роман Шиманський займається футболом на стадіоні поряд із будівництвом. Хлопчик каже, що також хоче займатися і плаванням. Басейн нам потрібен, бо у нас так дуже нема де займатися. Дуже нас багато, зал дуже маленький і дуже купатися ж хочеться, займатися. Це дуже були б раді. Це ж щастя. Будівельники припинили роботи до карантину. Згодом забрали із будмайданчика техніку, каже місцевий житель Володимир Кошик. Бачите, воно вже мало бути читати, що закінчувалося це басейн. Припинили, сказали, що якісь там типу, кошти вкрали. А на самом деле, чи це воно так, чи не так, то неізвісно. Тут роботи активно робилися, дуже швидко. Так що тут доганої нема. Зроботники дуже швидко все робили. Дуже всі за, щоб це було басейн. Навіть хай не ми будемо купатися, наші діти. Питання стоїть, що нема води, то все, нема, не буде фінансування. То ще. Це ж воно на майбутнє. На 10, на 2, на майбутнє покоління. Це не одноразове будівництво, так сказати. Треба, щоб було. Аби збудувати комплекс, громада зібрала усі необхідні документи, каже директор Романівської дитячо-юнацької спортивної школи Віталій Васильківський. Ми підготували всі документи, завели всі документи в Фонд регіонального розвитку Київ, Міністерство спорту. Міністерство спорту є в мене лист, дало погодження, затвердило цей проект на будівництво. Тільки треба було один документ співфінансування, це рішення нашої Романівської районної ради. Романівська районна рада не дала це рішення. На співфінансування це порядка 10% від загальної вартості, порядка 5 мільйонів. Були громадські слухання, і громадські організації за комплекс, і населення, не тільки Роман, і це район Романівського. І на цьому це рішення тормознуло, що не дали рішення на співфінансування, через це кошти почали не поступати. І це будівництво призупинилося. Кошторисна вартість цього об'єкту на сьогоднішній день складає вже майже 60 мільйонів гривень. І умовою продовження цього будівництва і продовження фінансування цього об'єкту було забезпечення співфінансування за кошти районного бюджету в межах 10%. Ніхто не проти реалізації цього проєкту. Якщо держава піде на зустріч і профінансує в повному обсязі кошторисну вартість, то ми будемо тільки підтримувати і допомагати реалізовувати такі наміри. Але на сьогоднішній день реалії місцевого бюджету не дозволяють нам виділити такі кошти. Просто-напросто їх на сьогоднішній день у нас немає. І є першочергові інші важливі невідкладні питання. Дане питання чомусь активно мусолиться, піднімається в період, скажімо так, загострення політичної активності. Да. Тому хочеться заспокоїти і місцеву громаду, і тих людей, які, можливо, будуть використовувати цей піар-хід. Давайте будемо конкретними, реальними людьми і дійсно перейматися нагальними проблемами селища і тих людей, які в ньому проживають. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.